І вроді такі прості, і вроді так мало часу забирають, а така ефективність, такий результат, вау! Я не кажу навіть про те, що флавоноїди, наприклад, розділяються на підгрупи. Катехіни, флавони, флавоноли і так. Гормони, які тиждень палять твій жир, коли ти спиш. Що є рецептори, винайшли, тобто от їх побачили, до омега-3. Тобі має бути комфортно, ну, в першу чергу, звісно, в самому собі, в своєму тілі. В яку закохані багато жителі планети Земля? Деколи є речі, які непомітно доглядають за тобою, і ти зараз можеш побачити багато того, що тебе оточує і доглядає за тобою, а ти це ігноруєш. Ну, наприклад, твій автомобіль, твоя квартира, твої рідні, близькі. Ось саме в такий момент ти розумієш, що деколи ти не приділяєш часу там, де тобі цінні, де тобі служать, і це дуже важливо. Наприклад, вона тебе десь возить, машинка, та? Квартира тебе оберігає від ураганів і тому подібних якихось стихій. Тому завжди цінуй, доглядай, люби і насолоджуйся. Тобі має бути комфортно, ну, в першу чергу, звісно, в самому собі, в своєму тілі. Будь з цим дуже-дуже обачним. Погнали! Як ви ся маєте? А давайте ми сьогодні з вами розберемо делікатну, смачну, в яку закохані багато жителі планети Земля, середземноморську дієту. Як вона звучить, та? Не прізвище чиєсь, а середземноморська дієта, десь там, де краса, де сонце, де море, де дуже багато всього приємного відбувається в житті. От в таких випадках якраз середземноморська дієта, вона відіграє важливу роль для кожного з нас. Але чи там справді є оця краса та допомога нашому тілу? Чи там брехня і фокус на те, щоб просто підлаштувати те, що росте ті самі Греції чи Іспанії? Ну, в даному випадку, в більшості так поширено. Італія, Греція, Іспанія. Чому, як і навіщо? Та? Тобто, в Іспанії дуже часто використовується середземноморську дієту, тому що тут порівняно велика кількість продуктів, схожих з Італією та Грецією. Ну, давайте візьмемо так. Там немає такого, що маєте пити вино щодня для того, щоб отримати ресвератрол, як такий сильний захисник вашого серця та вашої системи, яка збуджується при стресі, та, і захистити її дуже важливо, або коли у вас низька активність, дуже важливо споживати, наприклад, вино, те, що ви там, можливо, чули ілюзорно. Насправді, в чистій середземноморській дієті такого нема. Там навіть олії і жири обираються специфічно. І мені це дуже подобається. Знаєте, я не прихильник олій, тому що багато учасників, які приходять до мене в клуб, вони здивовані, що в раціональному харчуванні там є жири, але їх формат, їх поєднання трішки відрізняється від зовнішнього формату. Тобто олії ми сприймаємо як корисний жир, але в раціональному харчуванні більшість олій не має значення. Це там жири якісь, рафінована олія, наприклад, та? Чи це, можливо, пальмові жири, трансжири якісь, та? Які просто як жир-шкідник, от ми всі про нього знаємо як зло. Але інші жири в високих концентратах, то саме, наприклад, омега-9, омега-6 в великих концентратах в оливковій олії, може нам збивати пропорційність роботи нашого організму, ну, наприклад, на фоні низьких омега-3. Це добре, якщо ви забезпечите омега-3, бо ж, напевно, не секрет, вже давно слідкуєте за різними дієтологами. І ви мали би знати, що багато людей вже довели, вчених наших, що є рецептори, винайшли, тобто от їх побачили, до омега-3. Прикиньте, от виходить так, що це гормон. Так само, як вітамін спочатку був вітаміном, а потім виявилося, що до нього є купа рецепторів, та він взагалі гормон. І дуже багато функцій виконує. В принципі, кожен такий крок до відкриття дає зрозуміти одну дієту ефективною, другу дієту, можливо, не настільки ефективною, як би нам хотілося побачити. Дивіться, плюси та мінуси середземноморської дієти, на мій погляд, те, що ви позбуваєтесь великої кількості продуктів, які, це буде плюс, можуть нести пряму шкоду вашому організму. Що це за прямі продукти-шкідники? Продукти глибокої переробки, високотемпературної переробки, продукти, які виходять за межі
наприклад, певних глікемічних індексів, ну, то саме м'ясо не до м'ясо, та, яке в даному випадку ми вважаємо там ковбаси чи ще якісь сосиски, тому подібне м'ясом, то там вважається просто суперпереробленим продуктом з великою концентрацією натрійових солей різних, та, ну, наприклад, глютамат натрію, та, смаковий такий, що долучає смак м'яса, акцент дає в наших рецепторах. Це нам не потрібно. Нам потрібно цього позбуватися, цієї ілюзії, бо продукти, які ви сильно обробляєте, навіть, от, наприклад, цільнозернові, кажуть, треба їсти, та? Я б навіть не те, щоб цільнозернові сказав, бо все-таки білкова структура і внутрішня складова зерна будь-якого, чи це сочевиця, чи це борошно, чи це, можливо, інші додаткові крупи, які ви знаєте, які у вас є поширені, бо зараз мене дивляться по цілому світу люди, там внутрішня оболонка, як правило, білки неповного ланцюжка амінокислот, і, як правило, це клейковина, яка може перешкоджати засвоєнню мінералів. А ось з мінералами в середземноморській дієті доволі таки хороша ситуація, на відміну від там дієт Дюкана, чи Аткінсона, чи, можливо, там кето-дієти, ну, залежно як. Чиста кето-дієта, на жаль, вона втрачена на фоні великої кількості продуктів, які можуть забезпечити вам там самі критичні мінерали для вашого тіла, там калій, магній, цинк, йод і тому подібні. А ось тут, в принципі, є орієнтир на те, щоб це забезпечити. Одне, що мені подобається, це виключення продуктів і те, що вони вмикають. Не подобається лише одна штука, що це віддалений режим стандарту. Якщо ти думаєш, що ти стандарт, тобто ти людина-бот, де ти маєш свою історію і ти на неї просто забиваєш і починаєш брати середньостатистичну норму, то це кепська справа. Наприклад, середня норма раніше була там по цукру високою, потім її знизили. Потім її знову підвищили. Тобто, бо середнє значення зростає і падає. А людям, яких було, наприклад, відхилення плюс 2, плюс 3, в ті моменти, коли ще не знали медики, не було відкриттів, казали, що в них критичний стан. І виходить так, що вони жили насправді в суперздоровому стані, а їм казали, що це критичний стан, і треба терміново щось робити. Ну, абсурдно було тоді говорити, що люди, наприклад, мали гіпоглікемію, та? Ну, наприклад, вважали так медики, коли там цукор був нижче 7 мілімоль на літр. Десь 120 по міжнародних одиницях, оцих об'ємах, які використовуються в країнах Євросоюзу. І тоді виходило, що людина мусила багато їсти цукру, солодощів, бо в неї виявляється гіпоглікемія. А зараз виходить до того, що чим менший тиск у тебе, тим краще. Немає такого, що 80 на 20 пульсація, та? Тобто немає такого, що має бути в тебе там 70-80 в спокої. Ні, чим менше в тебе в спокої, тим краще ударів з хвилину. І це все якби такою ілюзорною плівкою накладалось, і ми якби вірили, що там є реальність, що там є правда. І виходить так само з багатьма іншими середньостатистичними значеннями. Я вже не буду входити в глюкозу крові, глікірований гемоглобін і другі-другі показники, які ми завжди бачимо з вами в аналізах. Просто біохімічний аналіз, тобто ми бачимо кров, аналіз сечі, крові, стандартно, ну, деколи кал, і ми дивимося, як він реагує, там, pH, кало, сечі, було зміщення теж досить високе до норми. Але твоя історія, якщо в тебе там преддіабет, ти погано спиш, покидаєшся вночі, в тебе сухі лікті, сухі п'ятки, в тебе постійно недосипання, в тебе висипання по тілу, в тебе багато акне, в тебе андрогенні прищі по спині, в тебе прищі вискакують будь-де, будь-коли, коли захочеш, де їм не ліньки, печінкове ожиріння, вісцеральне ожиріння, ти маєш якісь проблеми з травленням, постійна діарея, можливо, в тебе виникає там слабкий апетит в певних періодах, а можливо, деколи ти переїдаєш дуже сильно, бо тебе просто несе туди, ти хочеш їсти. І ось в такі моменти твоя історія – це ти. Ти є індивідуальність. Ти та людина, як відбиток пальця. Відбиток пальця в кожної людини індивідуальний. І ти маєш такі відбитки от по всьому своєму тілу. Твоя історія вибудувала тебе в нашій життєвій картині, нашій стандартизації
багато руйнувань. Ми всі як біороботи себе прив'язуємо до стандарту. Бути як всі, не виділятись. Але ти, якби не хотів, твоїм стилем життя, харчуванням, змінюєш свою мікробіоту кожних 24 години. Якби ти навіть не хотів, ти 24 години не зможеш бути так, як всі, навіть якщо ти будеш в одній столовій з ними сидіти. Десь більше з'їж, десь менше. Штами, які в тебе відклалися з народження від мами. Багато факторів. І мені подобається, що середземноморська дієта, вона в собі несе велику кількість користі. Але я поспостерігав за багатьма італійцями, греками, також за іспанцями. І знаєте, тут дуже далеко до ідеалу, бо їхня середземноморська дієта, на яку вони сідають, та, як правило, має дуже велику кількість олій, дуже багато обсмажених продуктів. Якщо брати цільнозернові там продукти, вони їх їдять, молока дуже багато долучають, особливо використання згущеного молока, та, алкоголь використовують, який не є прийнятним. Тобто, чиста середземноморська дієта потребує заморочок. І там не просто приїхати в Італію, в Грецію, щоб там поїсти і сісти на цю дієту. Ні, так не буде, тому що там людей збивають. З них реклами, маркетингові компанії говорять про якусь невідому реальність. Я би хотів тебе застерегти, що допоки ти не розберешся з глікемічним інсуліновим індексом, я можу це повторяти дуже багато. Багато людей кажуть: Ростику, я вже знаю, як робити от там заправку часнику, все, часник – це ідеальний продукт, я розумію, що мені покращить життя та здоров'я. Дай Бог, щоб так було. Просто реальність трішки інша. 50+ нутрієнтів. Я не хочу вас лякати, їх приблизно 70. Це лише ті, які лежать на поверхні, які ми маємо щоденно споживати. Я не кажу навіть про те, що флавоноїди, наприклад, розділяються на підгрупи. Катехіни, флавони, флавоноли і так далі, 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 далі. Розумієте? Дуже багато підгруп різних продуктів, які тілу справді необхідні. І багато продуктів, які ще й потрапляють і грають роль як антинутрієнти, після чого потрібно збільшувати певні дози. Наприклад, стан антинутрієнтний – це діарея, затримки з походами в туалет, погана перистальтика кишківника, поганий метаболізм, метеоризм сильний. Тобто це все збій, про який говорить нам, що засвоєння може бути невідповідне. І ти тоді, прорахувавши свою норму Європейського Союзу, чи Америки, чи України, ти будеш такий дивитись на це, як «Ух, Бог ти мій! А як в мене це засвоїться, не засвоїться?» Ти то можеш проаналізувати, в принципі, та, по калових масах є такі дослідження. Ну, чи тобі буде цікаво кожних 24 години здавати кал на перевірку? Чи ти здаш волосся і ти побачиш там мінерали, які в тебе були в дефіциті там 2 тижні тому з одної волосини? Чи в тому є секрет? Не знаю. Бо в тебе може бути таке, що ти сьогодні там в нормі магнію маєш, завтра ти прокидаєшся в дефіциті. Для цього достатньо просто пробігтися, пропотіти гарно. Ось, і не поплавати в океані. І плюс занехтувати, з'їсти багато каш, які тобі будуть не засвоювати той магній з їжі паралельно, яку ти будеш споживати з кашами. От і просто так, розумієш? Середземноморська дієта – це ключ до того, щоб хоча б щось зробити, стартувати. Але це для людей, які вже просто от втратили надію і хочуть хоча б трішки собі покращити стан. Вони закриють, можливо, якийсь симптом частково. Процес зупиниться. Процес може зупинитися вже залежно від стану, до якого ти себе довів на сьогоднішній день. Може зупинитися через 2 тижні, може через тиждень, а може через місяць. А він в будь-якому випадку зупиниться, тому що ця дієта не розрахована на те, щоб ти наповнив всі нутрієнти, і твоє тіло не буде казати: «Вау, дивися, він наповнив наполовину, ну давай ми тоді зробимо процес ліполізу і ліпогенез відкинемо, тобто катаболічні процеси ми будемо запускати, а анаболічні ми відімкнемо». Ні-ні-ні, тіло так не буде говорити. Тіло навпаки тебе буде зажимати. Тіло тебе буде ставити в депресивний стан, стан стресу, в стан зберігання акумуляції, голоду. Ти будеш заїдати. Тому завжди дій свідомо, такі моє бачення про середземноморську дієту на фоні інших дієт, вона справді сильна, потужна. На фоні раціонального харчування їй ще потрібне удосконалення, бо раціональне харчування виграє по індивідуальності. Тобто ти індивідуальність, ти креативиш свою їжу, ти їсиш смачно, ти вибираєш продукти або-або, в тебе є прорахунок, і ти можеш подивитися, що ти хочеш, та? Чи ти хочеш, от для мене там пункти це йод, а для тебе це пункти які? А для тебе це можуть бути взагалі пункти, там, не знаю, навіть та сама морська капуста, там малинка, ну, вибачте, малинка, полуничка, насіння гарбуза,
І ти вибираєш собі, що тобі сьогодні смакує. Смакує більше, а для мене це поставка, наприклад, йоду в твоє тіло. По базових нутрієнтах. Що важливо для того, щоб продукувався тероксин, для того, щоб ти функціонував, для того, щоб твоя щитовидна залоза працювала якісно. Та? Я не говорю зараз про ТТГ, тобто гормон, тиреотропний гормончик, який формується гіпофізом, потім тобі стукає в щитовидки виділяється тероксин, тероксин активовується з допомогою селену, тріотеронін, і тоді починається метаболізм. Тут замкнуте коло, там треба селен, треба йод. Я тобі про базу сказав, тобто один нутрієнт, прикинь, як треба заморочитись. А селен, як ти дістанеш? Якщо можливо, в тебе він в дефіциті, ти можеш дати багато йоду, а селену мало. А може бути таке, що ти з'їш багато йоду, але з токсичними продуктами. Ну, наприклад, як морська риба велика, така габаритна, вона, як правило, збирає багато ртуті там або других металів, які можуть виводитись лише з йодом. Ну чому кажуть, буде атомна бомба там падати, то пийте багато йоду, та? Або там на Чорнобилі давали багато йоду. Саме тому зв'язує важкі метали і виводить їх з організму. Тому і дефіцити були дуже сильні, щитовидка страждає. Думай завжди свідомо. Якщо тобі подобається це відео, постав лайк, напиши в коментарях, чи ти пробувала середземноморську дієту. Це дуже важливо, щоб ми з тобою комунікували, мали певний режим співпраці такої. Пау! Ну що ж, добро здоровечка, я готую для вас коротеньке відео. Ми зараз тут, на площадці, машинка протерта. Зараз буду планувати для вас зйомку саме коротеньких відео, де там буквально 3 хвилини в день долучаєте, позбуваєтесь целюліту, позбуваєтеся надлишкового жиру на вашому пресі, ну, тобто робите його вільнішим, так? Це все можна зробити, це все можна реалізувати. Просто хочу звернути увагу, що ці вправи, вони також і частково присутні в персональному супроводі. Тобто багато хто думає, о, Ростик, ти євродієтолог, але вправи ти, напевно, не прописуєш. Як я можу не прописувати вправи, якщо вправи – це частина успіху? У нас є така методика, називається раціональне тренування. І це дуже важливо, тому що туди входить статика, концентрика, ексцентрика. І все, що туди входить, все допомагає тобі підтримувати твій тонус, твоє тіло, оздоровлюватись, запускає гормони. Гормони, які тиждень палять твій жир, коли ти спиш. Ну, в даному випадку це стимуляція гормону зросту одного з. Та? І пригнічення інсуліноподібного фактору 1. Ну, це той гормончик, який, в принципі, багато доброго робить. Та? Але на фоні нашого харчування, нашої лінивості, він багато перешкоджає. Тому ці тренування теж в соцмереж ти можеш активовувати. В Фейсбуці, Тіктоці, Інстаграмі. Вони короткі, буквально 3 хвилини в день. Але не забувай, що там айсберг. І внизу він знаходиться, його сила внизу. Є велика концентрація тренувань тих, хто вже були на мене на супроводі. От зараз, наприклад, ті, хто були, та? Ви точно знаєте, що ті тренування, вони і вроді такі прості, і вроді так мало часу забирають. А така ефективність, такий результат. Вау! Це прикольно. Так має бути завжди. А я зараз, знаєте що? Я хочу такий плющик посадити біля себе. Тому я, напевно, візьму один парусточок, щоб прорости. От такої. Гарного тобі дня! Пу-ху!